Зразки заповнення квитанції про сплату штрафу за порушення правил дорожнього руху будуть у кожному відділенні банку, а також на сайті ОМВС України в Тернопільській області у розділі «Адміністративна діяльність». Змін у заповненні квитанції небагато, проте вони важливі. У полі призначення платежу треба правильно ввести реквізити. Під час проплати штрафу громадянин зазначить певні реквізити, тобто призначення платежу, серія та номер протоколу, прізвище цього громадянина, який сплачує штраф. І тоді, в такому випадку, правильного заповнення цих реквізитів, штраф буде зарахований до бази і автоматично не буде скеровуватися ні до ДВС, і в людини відпадає можливість надавати копію квитанції чи квитанцію до підрозділу ДАІ. Раніше квитанцію про сплату штрафу водій мав принести державтоінспекторам протягом 15 днів. Тільки тоді протокол вважався виконаним. В іншому випадку справу доводилось передавати для примусового виконання до підрозділів Державної виконавчої служби. А це вже означало для правопорушника подвійний розмір штрафу. Нерідко бували випадки, коли водії штраф сплачували вчасно, і лише через те, що у визначений термін не принесли квитанцію, доводилось залучати Державну виконавчу службу, каже Павло Агриненко. Тому удосконалення процедури, вважають міліціонери, спростить життя і водіям, і правоохоронцям. Просять лише уважно заповнювати квитанцію. За роз'ясненнями можна звертатись і за номером телефону у Тернополі – 27 12 41.